Розпочинаємо ранній вечір концерт Йоганна до мажору Йозефа Гайдена. Ранні концерти Гайдена – це єдині концерти, які композитор написав для себе. Ці приємні молодійні ранні твори показують, як стиль, який зароджував Гайден, у майбутньому набув форми симфонії. Отож, до вашої уваги, концерт Йоганна до мажору у трьох частинах – модерато, лярго і престо. Приємного прослуховування. Thank you.